Друзі, всім привіт! Ви на каналі Файна Компанія. Сьогодні в такий прекрасний осінній ранок ми виїхали на рибалку, на фідер. І акцент ми будемо мати на судаку. Тому сьогодні ми набрали живця. Ось таких чудових карасиків. Тому корм замішаний, живці плавають в відрі. Ми вже позакидали, тому будемо чекати. В нас стоїть на живця. Закинули тако туди під травичку, трошки воно підмило під цей берег. Тому хай карасик очікує свою щучечку. Скажу вам таку історію про таку щучку. Сиділи ми з Дімою на тому місці, на яке ми тільки приїхали. Там просто нульовий кльов. Вирішили, що треба нам пересісти, перейти трохи нижче по течії. І поки переносили свої всі снасті, поки переносили всі свої речі, прийшли таку поживцю, кинули воду. І ось коли вже все перенесли, ще ну от тільки-тільки, думаємо вже фідерами зайнятися. Чуть оцього спінінга вона не вкрала. Вроді така малесенька, а чуть не вкрала. Отож ловимо далі. Ставимо далі карасики і будемо ловити далі таких красивих щупачок. Хотів вам розказати про нашу оснастку. Дивіться, на живця, що в нас є. Це ось такий грузик, капелька. Далі йде така вставка флюорокарбона і сталевий поводочок з тройнічком. А далі ми беремо такого ось пасажирчика. За нижню губу його тако просаджуємо. Ось. І виходить у нас така оснасточка. А далі ми просто беремо, вже в нас дзвоник висить. І головне, я вам хочу сказати, не забувайте, якщо ловите так, ставити ось такі фіксатори. Бо ще, ну, вона чесно, чуть не вкрали нашу вудку. І все, далеко закидати не треба. Отако. Бац, під берег. І все там і відбувається. Все, добре є. Чекаємо далі. Тож, друзі, вже півп'ятої години вечора. Ми сидимо на фідерах. У нас зачеті тільки одненька ось така плотвичка. Все остальне у нас живець. Нам його підвезли. Чекаємо щуку. У нас дві щуки є. Тому чекаємо. І підсак на поготові. У нас стоїть два удилища на щуку. І все, і чекаємо. Це у нас така тиха точка. Ми сидимо звідси, там десь за корчами, може, за метрів 30. Сидимо тако просто на ухах. Вислуховуємо, коли десь може дзьобне. У мене тут леска відтягнута. Не видно буде на відео. Може, видно? Видно. Так, не хочу її натягувати, хай так і стоїть. Корчик у цьому. Ця Дімонова також закинута під цей корч. Поміняли ми карасі, вже в нас їх не залишилось, тільки один. І все. Будемо ловити. І що хочу вам сказати. Після двох годин дня щука активізувалася. Так ми сиділи з 9 годин ранку, кльову взагалі не було. Ні в людей, ні в нас, ні в кого. Сидимо далі. Вже на цього зловили одну маренку, одненьку плотвицю, тому рибка покльовує, і ще була дуже жорстка покльовка, підвели до берега, побачили тільки червоні пір'я. Мабуть, теж або була марена, а може був якийсь класний і матьорий підуст. Десь по центру стеля, там де дуже велика течія, там, де ми клюнула марена. Дуже серйозно. Дуже серйозно. Що ми можемо сказати? Останні закиди і все. І будемо збирати свої водолища. Вже ми наші закидушки на щуку зібрали. Ще по фідеру у нас стоїть.
Вже, як ви бачите, темно. Тому у нас зачеті сьогодні дві щуки. Одненька маренка була малесенька, одненька плотвичка. І все. Тому ставте лайки, підписуйтесь і чекайте нових відео.